Дорогі чернігівці, дорогі мешканці Чернігівської області, слава простому народу України, слава Збройним силам України, слава територіальній обороні, слава кожному патріоту, який боронить чим може і як може нашу землю від фашистсько-російських загарбників, які невідомо що роблять на території України. Сьогодні задача цих російських загарбників, в першу чергу, це столиця. Це зрозуміло. Але значна частина російських військ знаходиться навколо Чернігова. Вони хочуть захватити місто Чернігів. Прохання до всіх мешканців Чернігівщини. Де ви можете і чим ви можете, робіть все, щоб не допустити військову техніку, горюче опалювальні матеріали, зброю російських солдат, щоб вони не просувалися далі. В першу чергу це стосується північних районів. Звертаюся до всіх мешканців Чернігівщини і міста Чернігова. Підійдіть до військовослужбовців Збройних сил України. Запитайте про будь-яку допомогу, яку їм потрібна, і по можливості зробіть все, щоб здійснити цю допомогу. Це може бути засоби гігієни, харчі, будь-що. Літні люди, які знаходяться поряд і не в змозі себе обслугувати. Будь ласка, допоможіть. Питання самоорганізації, зрозумійте, сьогодні не всім можна командувати. Не можна ефективно командувати 6-7 тисячами людей, які вчора тільки отримали зброю. Я великі надії покладаю на самоорганізацію. І самоорганізовані люди – це найбільша сила. Я звертаюся до волонтерських організацій. Активно, будь ласка, те, що ви можете, запитуйте щодо тієї допомоги, яка сьогодні потрібна. Хто чим може, допомагайте обороні нашої рідної землі, нашого рідного міста Чернігова. Сьогодні тисячі простих людей, бізнесменів перераховують кошти на рахунки Збройних сил України. Для того, щоб скоротити шлях проходження коштів, для того, щоб було просто, ефективно і зрозуміло, я оголошую про те, що в разі проходження на територію адміністративної одиниці міста Чернігова БТР, збита підпалена БТР, особиста премія від мене 150 тисяч гривень. Спалений БМП 200 тисяч гривень. Спалений танк 250 тисяч гривень. Полонені або вбиті російсько-фашистські окупанти 300 умовних одиниць за голову. Дякую за увагу. Слава Україні!